тисячоліття. Ну так сталося, що це таке, а це був конкурс молодіжна, мода молодіжний одяг. Що ж, а ми з вами, як завжди, дякуємо і зіскоркнемося тим людям, які допомагають нам творити це свято, творити п'ятий ювілейний конкурс краси «Прикарпатська красуня 2001». Велика шана подяка торговій марці «Кварта», нашому генеральному спонсору «Калач Йогурт».